Полудень в Україні, а отже, час підсумувати події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук, вітаю вас. О 9-й ранку бойовики з мінометів обстріляли Мар'їнку. Декілька снарядів впало біля школи. Дітей одразу евакуювали до бомбосховища. Наразі правоохоронці обходять місто, уточнюють, чи є постраждалі, і фіксують руйнування. Минулої доби поранено 5 українських військових. З боку російських окупантів 64 обстріли. Найактивніше загарбники атакують на Маріупольському напрямку. З великокаліберної артилерії, мінометів та БМП обстріляли Водяне, Талаківку і Гнутове. Поблизу Мар'їнки працював ворожий снайпер. Селище Піски під Донецьком російські найманці обстрілюють щодня. Напередодні там побували наші кореспонденти. Весняний спів птахів навіть не вписується у військовий пейзаж селища Піски. Зруйновані будівлі, стрілянина нагадують, що тут проходить лінія фронту. До війни селище було квітучим передмістям Донецька. Із 2,5 тисяч місцевих жителів тут залишилося трохи більше 10. Підрозділ десантника Дмитра вже кілька місяців тримає оборону в Пісках. Це здебільшого хто? Люди похилого віку, які виїхали. Ну, ми їх, в принципі, і не бачимо. Ну, отак перемир'я, то, в принципі... Перестрілки ведуться цілодобово. До перемир'я, каже Дмитро, навіть викочували танки на пряме наведення. З того, що останнім часом найбільше розгромлено, це саме церква. Щось так виходить, що церква в них була основний напрямок, куди їхній танк працював. Із позиції на позицію в цьому районі доводиться пересуватися броньованим автомобілем. Усі вулиці в селищі прострілюються бойовиками. Режим припинення вогню тут не діє в жодного дня, запевняє Сергій. Початок перемир'я десантник зустрів у шпиталі з уже третім пораненням за цю війну. 1 квітня я перебував у військово-медичному госпіталі місто Покровськ. І тоді привезли 9 трьохсотих, це з направлення Мар'їнка Авдіївка Піски. За 10 днів перемир'я вже 6 десантників дістали поранення. Стріляти у відповідь бійці без наказу не можуть, але зброю завжди тримають на поготові. Бій тут може початися будь-якої миті. Селище під перехресним вогнем противника. Переважно бойовики б'ють з боку Донецького аеропорту. Навіть стінку сюди, по подвір'ї. Б'ють в основному по такій висоті. Ну, якщо б'ють, то розривними б'ють патронами 12-7. Щоб розірвало, осколки летіли. Вогонь у відповідь наші бійці мають право відкривати тільки в разі небезпеки для життя. Ольга Са, Станіслав Кухарчук, Вадим Ревун, телеканал «Інтер». Бойовика терористичної ДНР затримали СБУ в Запоріжжі. Бандит приїхав туди на лікування. Під час допиту розповів, що на окупованій території ліків майже не знайти і коштують вони шалених грошей. Слідчі з'ясували, що затриманий уродженець Донеччини з 2014 року воював у складі незаконних збройних формувань, зокрема під Дебальцевим. Підозрюють його і в інших тяжких злочинах. Вночі у центрі Києва стався вибух. Хтось кинув невідомий предмет у будівлю на Володимирській, де розташовані ресторан і банк. Постраждалих немає, пошкоджені вікна, частково фасад приміщення. У припаркованих поруч машинах розсипалося скло. Експерти вже зібрали на місці фрагменти вибухового пристрою. Слідчі перевіряють камери відеоспостереження. У Кропивницькому чоловіки влаштували стрілянину у дворі багатоповерхівки. Свідки розповіли, як вчора ввечері водій і пасажири двох іномарок з'ясовували стосунки в 10 метрах від дитячого майданчика, де гралися діти. Спершу сварилися, а потім почали стріляти. На місці правоохоронці знайшли зо 30 гільз. Один з учасників конфлікту з важкими пораненнями в реанімації. В Одесі пожежа знищила 15 дачних будинків. Одна людина постраждала. Вогонь спалахнув у 4:30 ранку. На місце прибули 70 рятувальників. Пожежі надали підвищений рівень небезпеки, оскільки могли вибухнути газові балони. В цьому дачному кооперативі майже всі будівлі дерев'яні, тож полум'я швидко поширювалось, а через щільність забудови пожежні машини не могли дістатись у середку займання. Врешті полум'я загасили, тепер з'ясовують причини займання. Володимир Гройсман сьогодні звітує про рік роботи Кабміну за свого прем'єрства. Нагадав про реформи в економіці та медицині, про ремонт доріг і про відновлення інфраструктури країни. Впевнено каже, що його команді вже вдалося зробити або ж розпочати виконання обіцянок. Ми прийшли на фоні
політичної, як наслідок вже економічної кризи. Для нас головне завдання було зробити все від нас залежне, щоб стабілізувати національну економіку і перейти до зростання. Ми почали роботу над тим, щоб оновлювати країну, робити модернізацію інфраструктури. Ми підійшли до питань будівництва, реконструкції доріг. Наш системний підхід дасть можливість оновлювати і дороги, будувати нові школи, поліклініки, оновлювати рухомий склад української залізниці, робити багато інших інфраструктурних проєктів. Тобто, фактично, ми розпочали, підготувалися, розпочали капітальний ремонт країни. У Чернігові батьків та педагогів навчатимуть, як правильно спілкуватися з проблемними підлітками. Після жорстокого побиття школярами своїх однолітків у місті створили спеціальну робочу групу. Минулого тижня у центрі міста четверо дівчат побили двох школярок. За знущаннями спостерігали кілька десятків підлітків і все це фільмували. Тепер дівчатам світить до 4 років за ґратування. Оскільки раніше їх не притягали до відповідальності, то покарання можуть пом'якшити. А в педуніверситеті, де навчається одна з найактивніших учасниць конфлікту, дівчину збираються відрахувати. У Харкові двоє підлітків заради красивого селфі залізли на високовольтну підстанцію. Та забавка з електрикою закінчилась для хлопців реанімацією. Далі розповідає Світлана Шакер. Компанія підлітків гуляла ось тут, біля високовольтної підстанції. Хлопці перелізли через двометровий паркан і намагалися забратися на стовп, щоб зробити ефектне фото. Двоє юнаків підійшли надто близько до високовольтного обладнання. Так як стовби під напруженням, і напруження там дуже високе, 110 тисяч вольт, одного дитину відкинуло, він відлетів метрів на 10, а другий зачепився за провода. Після електричного розряду спрацювала автоматика. Підстанція вимкнулася, рятувальники дістали хлопців і доправили до лікарні. 13-річний Володя та 12-річний Денис наразі у реанімації. У Володимира опіки 80% тіла. Він непритомний на апараті штучного дихання. В момент поступления состояние одного пациента было крайне тяжелым, собственно говоря, оно таким же и остается. Это в первую очередь электротравма. Ожог электродугой – это запредельная травма. 12-річного Дениса электричным разрядом відкинуло на кілька метрів. У него есть незначительные ушибы и больше, слава богу, никаких повреждений нет. То есть он находился в реанимации в силу именно вот предыдущего позиции. То есть проверяли, насколько сердце пострадало, не пострадало. Мати Володі каже, він, як і всі хлопці, полюбляв скрізь лазити. Та що сталося того дня, не може збагнути. Він прийшов в 3:30, курточку переодів, що-то сказав, говорить, я буду во дворі, там все в 5, ну набереш мені. Я набираю в без 10:05, уже міліціонер бере трубку. В Обленерго кажуть, це нова підстанція і працює вона в автоматичному режимі, без персоналу, тож охоронців тут немає. Забор має висоту 2 метри, це регламентовано діючими правилами. Через кожні 5 метрів розміщені предупреждаючі знаки. Енергетики зауважують, лише в Харкові працює 30 таких високовольтних підстанцій. Поставити охоронця біля кожної неможливо. Тож закликають відчайдух не наражатися на небезпеку і триматися подалі від таких об'єктів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Банду квартирних злодіїв затримали у Вінниці після чергової крадіжки. Троє чоловіків обікрали квартиру жінки, зламали замок і винесли коштовності. Втекти не встигли, їх затримали поліцейські. У злочинців вилучили відмички, викрутки, рації і награбоване добро. Їм світить до 6 років за ґратування. Поїхали рятувати постраждалого і самі опинилися на лікарняному ліжку. У Запорізькій області на медиків швидкої напав пацієнт. П'яний молодик ледве не покалічив медсестру, яка намагалася привести його до тями. Як усе було в матеріалі наших кореспондентів. Диспетчер швидкої допомоги в райцентрі Васильівка каже, виклик надійшов о 2:00. У сусідньому селі 19-річному хлопцеві стало зле. Ось тільки про гучну вечірку веселої компанії в одному з місцевих барів медиків ніхто не попередив. Уже прибувши на місце, ті побачили непритомного від алкоголю молодика. Спроба викликати поліцію була марною, тож вирішили вести його до лікарні без супроводу правоохоронців. Утім, у кареті швидкої, щойно утямившись, пацієнт накинувся на своїх рятувальників. Коли хворий ударив молодшу медичну сестру, вона головою вдарилася об цю стойку і упала туди далі. І він ногами її далі продовжував бити. Жінка каже, усю дорогу буйного молодика намагався втримати фельдшер. Та заспокоїти пацієнта вдалося лише в самій районній лікарні.
Після чого вже бригада поліції прибула до хірургічного відділення, де наділи йому наручники і передали хворого поліції. Після тієї нічної зміни постраждала медсестра вже четверту добу поспіль на лікарняному ліжку. У мене носове кровотечення пішло. Змірили давлення 300, оказували медичну допомогу. Лікарі констатують, останнім часом такі напади почастішали. Врач скорої допомоги, фельдшер скорої допомоги, молодша медицинська сестра, водитель скорої допомоги. На кожен визов вони йдуть, як сапери. Народ став агресивніше. Присутствие поліцейського навіть не є стабілізуючим моментом. У поліції, куди звернулася із заявою постраждала, небагатослівні. Мовляв, з'ясовують деталі інциденту. Справу відкрили за статтею заподіяння легких тілесних ушкоджень. А ось чому до них не змогли додзвонитися працівники швидкої, не знають. Щодо цієї ситуації, я можу вам щось пояснити більше? Якщо ні, то в мене справи. Вибачте, будь ласка. Дякую. До побачення. Батьки дебошира також не балакучі. Кажуть, того вечора хлопчина просто хильнув зайвого. З ким не буває. Ми почали його забирати зі скорої. Він не міг іти ногами, він не передвигав отак ногами. Його забрали два здорових мужика, у мене муж здоровий і друг його ще був. Його під руки запхали в нашу машину. У нього ніяких реакцій не було. Як може такий чоловік одлупити, скажіть мені, пожалуйста. Наразі самого хлопця вдома немає, кажуть батьки. Він повернувся на навчання в Запоріжжя. Постраждала ж медсестра поки що чекає розслідування кримінальної справи в районній лікарні. Тут їй лежати щонайменше 2 тижні. Олена Легейда, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область. Жителі селища Шевченко на Дніпропетровщині збунтувалися проти масштабного будівництва. За лічені метри від їхніх будинків має з'явитися завод з виробництва тротуарної плитки, причому без жодних дозволів. Більше про це розповість Олена Мандалюк. Місцеві заблокували проїзд на будівельний майданчик. Кажуть, жодні вантажівці відтепер сюди зась. Від листопада минулого року навпроти їхніх домоволодінь почалося масштабне будівництво. На 8,5 гектарах планують розмістити завод з виробництва тротуарної плитки. Вже вирубили дерева, зняли понад метр чорнозему, завезли тонни глини. Як може бути стройка на території поселка Шевченка, вестись, если вот через дорогу, не только дачи, но в поселок Шевченко, улица Дачная, где люди постоянно живут, будут фуры приезжать и уезжать, ведь так же. И вот это они забивают сваи, это круглые сутки идет шум. Это будет цементная пыль и производственная пыль на садоводствах, на овощах, на всем-всем. На будівництві заявляють, у них є всі дозвільні документи, а нарікання місцевих їх не обходять. У нас, согласно проекту, все санітарні норми соблюдені. І нам не дали би рішення на будівництво, тобто ту саму декларацію, яку ви бачите під номером, нам би її не видали, якби не були соблюдені всі норми санітарні. Щоправда, у Горківській сільраді кажуть, будівництво незаконне. За кілька метрів – житлові будинки. Підстав для його будівництва нема жодних і правових документів. І рішень ми ніяких не надавали. Вони нарушили екологічний процес. Вони зняли більше метра чорнозьому, ґрунту. Ситуацією вже зацікавилася поліція. Відкрито кримінальне провадження. Люди ж віри не йдуть. Кажуть, 5 місяців вони ходили до чиновників. Дарма. На заяву отримували лише відписки. А тим часом навпроти їхніх будинків і далі зводять завод. За бездіяльність цих керівників, яких ми вибрали. Ніхто не реагує на те, що ми звертаємося, а всі відштовхуються і все. Люди й надалі збираються блокувати машини з будматеріалами. Кажуть, якщо це не допоможе, перекриють трасу. Олена Мадалюк, Євген Кондонцов, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. 2 старовинні фотоапарати і книгу виявили прикордонники у столичному аеропорту Жуляни. Раритети намагався вивезти до Дубаю громадянин Катару. У контрабанді він не зізнався, а, каже, речі придбав для себе. Їх вилучили і віддали на експертизу. На Закарпатті попереджають про сходження лавин. Згідно з даними місцевого гідрометцентру, небезпечно буде у високогір'ї східної частини області протягом 2 днів. Причина – різке підвищення температури. Вдень у горах синоптики прогнозують до 10 градусів тепла.
Міжнародний суд ООН у Гаазі оголосить рішення щодо позову України проти Росії 19 квітня. Відповідно, заяву опублікували на офіційному сайті ООН. Міжнародний суд розпочав розгляд позову України на початку березня. Київ вимагає притягти Москву до відповідальності за фінансування тероризму і репресії в Криму. Американське видання The New York Times отримало пуліцеровську премію за серію матеріалів про Росію. Журналісти розслідували, як Путін намагався поширити свій вплив за кордоном. Найпрестижнішу у медійному світі премію вручали традиційно у Колумбійському університеті в Нью-Йорку. Цьогорічними переможцями у головній номінації «За службу суспільству» стали американське видання The New York Daily News і ProPublica. Повторний ракетний удар по позиціях Башара Асада в Сирії можуть завдати Сполучені Штати. Речник Білого Дому повідомив, що Дональд Трамп розглядає таку можливість. США попередили, що атака невідворотня, якщо зафіксують бодай ще один випадок застосування Дамаском хімічної зброї. Думаю, ні я, ні ви не можемо уявити стабільної та мирної Сирії за режиму Асада. Переконаний, такий сценарій неможливий. Також ми не можемо допустити, щоб ІДІЛ розгулював Сирією. У статті 2 Конституції США чітко вказано, якщо існує загроза національним інтересам США, президент має право діяти. Дональд Трамп і прем'єр-міністр Британії Тереза Мей будуть спільно переконувати Путіна відмовитись від підтримки Асада у Сирії. Про це йдеться на сайті британського уряду. Сирійське питання – топ-тема зустрічі Великої сімки в Італії. Міністри закордонних справ країн ЄС, головний дипломат Євросоюзу Федеріка Могеріні і держсекретар США Рекс Тілерсон обговорюють нові санкції проти Москви і Дамаска. Обмеження можуть запровадити через використання хімічної зброї. Сполучені Штати вже запровадили деякі додаткові обмеження. Ми й надалі обговорюватимемо нові санкції проти Росії. Вони персонально поширюватимуться на окремих сирійських та російських військових діячів. Нам відомо, саме ці люди координують атаки в Сирії. Ви знаєте, я переконаний, Росії потрібно рухатися уперед. Гадаю, позиція Путіна отруює репутацію Росії. Він сам асоціюється із чоловіком, який труїть свій народ. І весь світ це бачить. Спільні військові навчання провели Сполучені Штати і Південна Корея. У маневрах взяли участь 3700 вояків. Заняття покликані покращити логістику окремих груп військ. Також це своєрідна демонстрація сили на тлі агресивної політики Північної Кореї. Пхеньян регулярно проводить ядерні випробування в Японському морі і погрожує відкритою конфронтацією з Сполученим Штатом. Навчання у Тихому океані триватимуть до 21 квітня. Американці випробовують бойовий корабель «Джеральд Форд». Це найбільший авіаносець у світі. Спуск судна на воду відклали на 3 роки, адже хотіли обладнати «Джеральд Форд» найновітнішими приладами. На будівництво корабля витратили майже 13 мільярдів доларів. Водотонажність авіаносця – 100 тисяч тонн. Судно може транспортувати 90 літаків. Винищувачі, літаки радіоелектронної боротьби, так звані «летючі радари» і безпілотники. Кладовище майбутнього представили у Словенії. У місті Марибор на цвинтарі дозволили встановлювати цифрові надгробки. Як сучасні технології дбають про пам'ять, розкажуть наші кореспонденти. Зовні і на відстані це класична меморіальна плита, але варто підійти ближче, як одразу вмикається дисплей, вмонтований у граніт. На екрані можуть відображатися ім'я померлого, дата народження та смерті. Компанія-розробник пропонує встановлювати діджитал-надгробки поруч зі звичними меморіальними плитами. На електронній дошці ви можете написати скільки завгодно слів, хоч цілий роман. Можна розмістити фотографію чи відео, увімкнути музичний супровід. В електронний надгробок вмонтований датчик. Якщо поряд нікого немає, електроніка вимикається. Цифровий надгробок має захист проти вандалів. Це схоже на сигналізацію в авто. Якщо гостей тут не чекали, система надсилає повідомлення до відділку поліції. Програмне забезпечення створили вчені університету міста Марибор. Розширення дисплея у діджитал-надгробків таке ж, як у сучасних смартфонів. Так, сенсорного екрану немає, але, мені здається, він тут недоречний. Наразі ми розробляємо спеціальний додаток для смартфону, який дозволить керувати програмою надгробка дистанційно. Також хочемо, щоб клієнт мав змогу слухати аудіозаписи в навушниках. У надгробок можуть запрограмувати всю церемонію панахиди з фотографіями, відео та попередньо записаними промовами. Усе, що клієнт забажає. Діджитал-надгробок здатен провести самостійно меморіальні заходи.
Цвинтар у Мариборі першим у Європі погодився застосувати електронні технології. Це був міжнародний проект, мета якого була привернути увагу туристів до стародавніх кладовищ. Тепер ми першим у світі представили цифровий надгробок. Розробники переконані, цифрові плити користуватимуться попитом серед літніх людей. Як засвідчили опитування, їх вражає обсяг інформації, який відображає новинка. Молодь теж не лишиться осторонь, оскільки інновація пов'язана із соцмережами. Коштуватиме така діджитал-плита 3 тисячі євро. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». У Канаді через обвал у горах загинули 5 туристів. Їх знайшли під завалами снігу за півкілометра від вершини гори Гарві, неподалік Ванкувера. Сніговий карниз обвалився на відому пішохідну стежку, якою саме проходила група. Один чоловік відстав від решти, і це його врятувало. Саме він і викликав рятувальників. Економне авто для поліції представили в Лос-Анджелесі. Машина має гібридну установку, яка суттєво знижує витрати палива. Під час їзди працює лише електродвигун, а от дволітровий бензиновий потрібен для підзарядки акумуляторів. Кожне нове авто економитиме для бюджету майже 4 тисячі доларів на рік. Басейни з прозорим дном на висоті 150 метрів побудували в Техасі. Особливість конструкції в тому, що більша частина басейну виходить за межі хмарочосу. Тож, здається, ніби басейн звисає над землею. Відвідувачі ходять по дну і бачать усе, що відбувається внизу з висоти 42-го поверху. Прозорі дно та стіни виготовлені зі скла завдовжки 20 сантиметрів. Писанкари з Польщі Маріуш Дубель представив колекцію великодніх яєць. Художник не розписує, а різьбить яєчну шкаралупу. Його малюнки та релігійні образи напрочуд точні. Про унікальні роботи польського майстра і великодні поради від нього дивіться в сюжеті. До свята художник Маріуш Дубель готувався заздалегідь. Його робота вкрай копітка. Митець не розписує великодні яйця, а різьбить їх. Створює образи-шедеври на тонкій яєчній шкаралупі. У колекції майстра писанки з образами Божої Матері та Ісуса Христа. Дуже важливі деталі та точність. Треба тримати в голові багато інформації, особливо коли працюєш над релігійними образами. Їх потрібно різьбити з особливою повагою. Необхідно все виконати ідеально, інакше недбало виконаний візерунок може образити не тільки Бога, а й релігійні почуття людини. Стародавню традицію різьбити великодні яйця Маріуш почав опановувати 17 років тому. Тепер прагне, щоб зображення були реалістичними і водночас вишуканими. Майстром себе не вважає. Каже, поки ще вчиться. Раніше в Польщі саме в такий спосіб яйця оздоблювали лише жінки. Різьбили паперовими ножами. Великодні писанки повинні немовби говорити до людей, викликати в них емоції. Вони мають нагадати кожному, що ми не самотні в цьому світі. Є той, хто спостерігає за нами. Приміром, Матір Божу Гвадалупську я вирізьбив на тлі космосу. Там видно також планету Земля та супутник. Це означає, що Бог захищає нас і веде правильним шляхом. Дубель каже, за стилем намагається наслідувати Леонардо да Вінчі. Він прикрашав курячі, гусячі і навіть страусині яйця. З останніми працювати найважче. Після різьблення художник писанки фарбує та вкриває лаком. В Україні цю техніку називають дряпанка або ж шкрябанка. Вона популярна в країнах Центральної Європи. Найбільше в Польщі, Словенії та Україні. Ірина Іванова, Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Ну а тайландці готуються до зустрічі Нового року і розписують слонів. Традиційно напередодні свята, яке відбудеться в ніч проти 13 квітня, влаштовують фестиваль води. Розмальованих слонів виводять на вулиці міст, вони розпилюють воду хоботами, а люди обливають одне одного. У ці дні тайландці відвідують своїх родичів і теж їх щедро поливають. Так змивають усе погане, що сталося в минулому році. До свята долучаються і туристи, що приїздять з усього світу. Новий рік або ж Сонгкран відзначатимуть 3 дні. Це державні вихідні. Ну, а в нас кипить робота. Мої колеги вже готують для вас наступний випуск. Тож чекатиму на вас у цій студії о 17:40. Вдалого 7 дня.